У сьомому турі чемпіонату України Чернівецька Буковина завітала у гості до одного з лідерів другої ліги – ФК «Калуш». На старті матчу господарі взяли гру під свій контроль і вже на третій хвилині мали можливість вийти вперед. Медведів рятує Буковину від пропущеного м'яча. Далі команди діяли обережно, без особливих загострень. Чернівчани не мали права на ще одну помилку, калушани не могли дозволити собі зганьбитися у матчі за аутсайдером групи. Команди по черзі контролювали м'яч та намагалися загострювати біля чужих воріт. В середині першого тайму шанс розписатися у воротах суперника отримав чернівчанин Іванченко. М'яч пройшов поруч зі стійкою. Господарі створювали небезпеку під час розіграшу стандартів. Та все ж завершився перший тайм з сухою нічиєю. Другий тайм команди розпочали так само обережно, проте діяли вже ближче до воріт одна одної. Намагаючись пресингувати Буковину, господарі напоролися на контратаку, яка завершилася першим взяттям воріт. Під час пасу захисник ФК «Калуш» невдало підставив ногу. Гол на свій рахунок записав наш Ладік Мілконян. Підопічні Василя Качура одразу намагалися відквитати пропущений гол. Рятує Медведів. «Калуш» подає кутовий, буковинці знову вибігають у контратаку. Захисники господарів поля намагалися вибити м'яч, та він підступно відлетів до Мілконяна. М'який пас на Крашневського, і захисник чернівецького клубу подвоює перевагу. Після такого нокдауну команда з одноіменного міста пішла відіграватися. Свій момент команда господарів не реалізувала на 75-й хвилині зустрічі. Вже у додатковий час чудову нагоду відмітитися у воротах Медведєва мав Габріель. Та бразилець не зумів приборкати м'яча. Тож арбітр фіксує впевнену перемогу чернівецької команди 2-0. Чудовий матч буковинського клубу та надія, що гравці нарешті знайшли свою гру.